Гімн міста «Пісня про Одесу», затверджений у 2013 році, не відповідає мовному закону. Про це йдеться у звіті Уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя. У документі відзначається, що гімн – це композиція з радянської оперети «Біла акація». Натомість мовний омбудсмен не уточнює, треба перекласти гімн українською чи взагалі його змінити. Також не повідомляється, які будуть наслідки, якщо це порушення мерія не виправить.